Еріх Марія Ремарк. Тріумфальна арка. Роман. Переклад з німецької. Видавництво «Фоліо», Харків, 2006 рік. Читає Галина Шумська. Головний герой «Тріумфальної арки» роману, що належить перу видатного німецького письменника Еріха Марії Ремарка, Равік, колишній солдат, а нині вигнанець, що утік з фашистського концтабору і тепер нелегально живе і працює в Парижі. І хоча він не раз бачив смерть і на полі бою, і на операційному столі, бо він хірург, на порозі всесвітньої катастрофи, якою стала Друга світова війна, розв'язана фашистами, Равік якось по-новому починає шанувати життя, навіть ту іскру життя, що жевріє в Черв'якові. Бо захист, збереження іскорки життя – це найважливіша програма не тільки для героя книжки, а й для самого Ремарка, письменника і людини, що колись опинилась віч-навіч з фашизмом. Перечитуючи Ремарка. Його письменницька доля незвичайна. А втім, чи легко назвати письменника, чия доля була б зовсім звичайна? Отож, краще сказати, що доля Ремарка незвичайніша за інші. І справді, на Західному фронті без змін. Перший, власне, написаний не дуже вправною рукою твір Ремарка став його найбільшим успіхом, несподіваним, небаченим, небувалим успіхом, якого він ніколи вже не досягав, до якого навіть ніколи вже не наближався. Протягом першого року після виходу в світ тираж роману в Німеччині сягнув понад 1 200 000 примірників. Переклади в інших країнах світу довели це число до 5 мільйонів. Якби наприкінці 20-х років поняття «бестселер» уже ввійшло в ужиток, на Західному фронті без змін, поза всяким сумнівом, назвали б «бестселером». Тодішні видавці дійшли висновку, що на Західному фронті без змін є найбільшим європейським книжковим успіхом усіх часів. А це, слід гадати, значно вагоміша характеристика. Колишній гімназист, колишній солдат, невдатний шкільний учитель, який торгував надгробками, випробовував автомашини і тільки недавно почав робити скромну кар'єру в журналістиці, одного дня після видання своєї книги прокинувся славнозвісним і досить заможним, майже багатим. Передусім, роман «На Західному фронті без змін» з'явився напрочуд своєчасно. Таке твердження може, мабуть, здатися трохи дивним. У 1929 році війна, про яку в романі йдеться, вже понад 10 років тому скінчилася. Проте тоді ж вийшли в світ «Прощавай зброя» Гемінгвея та «Смерть героя» Олдінгтона, а лише за рік до цього суперечка про сержанта Гришу Цвейга. Після «Барбюсівського вогню» 1916 рік це найвідоміші, найбільш читані книги про Першу світову війну. І в тому, що вони дійшли до читача майже одночасно, навряд
згадана версія здається особливо вірогідною у зв'язку з тим, що криза вибухнула саме в 1929 році. Проти цієї версії, здавалося б, могло свідчити те, що Ремарк написав «На Західному фронті без змін» раніше і ходив із своїм романом по видавництвах, поки одне з них, «Пропіленферлаг», не погодилося його прийняти. Могло, але не свідчить. Письменникові, навіть початківцеві, якщо він, звичайно, не позбавлений таланту, і слід іти хоч на крок поперед часу. А видавцеві належить вловлювати, коли починає складатися читацький настрій. Не переганяти попит, але й не відставати від нього. Інакше йому не встояти перед кон'юнктурою ринку. Проте своєчасність появи книги на прилавку – це ще не все. Збільшити успіх вона здатна, хоча й не до рівня найвищого, але не здатна його створити. Потрібне й щось інше, крім своєчасності. Ремарк писав не про економічну кризу, як Деблін у Берлін-Александерплац, 1929 рік, чи Фаладав, маленька людина, що ж далі, 1932-му. І не про мовно метафоричну катастрофу, про катастрофу взагалі, як Ян у Перуді, 1929 рік. Він писав саме про війну. І все-таки не випадково через десятиріччя після її закінчення. Тим, хто має уявлення про Другу світову війну, перша не може здаватися надто страшною. Адже все пізнається через порівняння, а обидві світові війни просто не порівнянні ні за числом жертв, ні за масштабами руйнувань, ні за рівнем жорстокості. Проте війна 1914-1918 років теж була жахлива. Причому не тільки безвідносно, не тільки під кутом зору окремої, втягнутої в неї людської істоти, для якої, за словами Ремарка, її смерть була найважливішою, важливішою, ніж уся земна куля, яка й далі крутилася собі. Щодо вагомості деяких своїх соціально-психологічних наслідків, Перша світова війна не поступалася другій, а може і її перевершувала, хоча б руйнуванням укорінених ідеалів. У Другій світовій війні і уряди, і народи країн антигітлерівської коаліції мали ясну позитивну мету – вони боролися проти фашизму. У Першу світову війну солдати Німеччини з Австро-Угорщиною, так само як і Антанти, воювали за цілком чужі для них інтереси. Німці, французи, англійці, американці не спізнали тоді ніякої іншої війни, крім імперіалістичної, і почували себе обдуреними подвійно. Обдуреними не лише державою, а й самим життям, немовби всією його очевидною безглуздістю. Поряд з особливостями історичними і політичними, не останню роль відігравали й особливості суто воєнні. Війна 1914-1918 років була переважно позиційною. Армії не вели широких наступальних операцій, не маневрували. Вони закопалися в землю, роками не залишаючи розгрузлих глинистих окопів. Захоплення гектара занедбаного кукурудзяного поля видавалося за велику перемогу.
Друга світова війна такого явища майже не породила. Ну, у всякому разі, в такому обсязі. Після неї з'являлися, щоправда, окремі чудні книги на зразок «Пригод Веслі Джексона» Сароянна. Її герой не бачить різниці між минулою і цією війною. І воюючи у Франції, більш за все боїться, що його доля буде подібна до долі батькової, американського солдата в Європі, який так і не загоїв душевної травми, завданої минулою війною. Так чи інакше, нагадують Веслі й деякі герої антивоєнних книг Мейлера, Джонса, Хеллера, Стайрона. Серед французьких письменників теж були такі, що в їхніх романах про Другу світову війну більше розчарування, ніж надії. Передусім у цьому зв'язку слід назвати Бориса В'яна. Але щось насправді аналогічне літературі втраченого покоління виникло лише в Німеччині другої половини 40-х років. І це зрозуміло. Історична ситуація, ніяк цілком не повторившись, сприяла проте спалаху колишнього відчаю. Виникли й близькі до тодішніх визначення – розбите покоління, повалене покоління, покоління тих, що повернулися. Найпоказовішою в цьому розумінні є зовсім коротка 1946-1947 роки творчість Борхерта і деякі ранні оповідання Беля, а також його роман «Де ти був, Адаме» 1951 рік. Проте відмінності від літератури втраченого покоління тут впадають в око, мабуть, не менш, ніж певна з нею схожість. Якщо Дюамель, Ремарк, Олдінгтон, Гемінгвей однаковою мірою і незважаючи на національну належність відчували себе обдуреними, втягнутими у чиюсь підлу і своєкорисливу гру і тим по-людськи страшенно приниженими, то Борхерт і Бель, колишні солдати нацистського вермахту, страждали ще й від власної причетності до гітлерівського злочину. Це надавало їхнім сповідям суттєво іншої тональності. Спонукало не так зосереджуватися на людині, як вдивлятись у світ. А відомо, що термін «втрачене покоління» ввійшов у широкий вжиток майже випадково, з легкої руки Гемінгвея. Людиною втраченого покоління власник паризького гаража назвав свого механіка, колишнього солдата, який вчасно не відремонтував машину письменниці Гертруди Стайн. Стайн одразу ж надала його словам ширшого значення і сказала Гемінгвеєві, що прийшов з нею в гараж. «Усі ви – втрачене покоління». А Гемінгвей використав цей афоризм як епіграф до свого роману «Фієста» 1926 рік. Свою, так би мовити, «Фієсту» Ремарк опублікував лише 1931 року. Роман цей мав назву «Повернення» і був спробою розповісти про покоління людей, що їх занапастила війна, навіть як хто з них і не попав під снаряди. Проте цитується тут не «Повернення», а «На Західному фронті без змін» – коротке авторське переднє слово до книги. І воно цілком ясно свідчить, що ремарківський первісток належить до літератури втраченого покоління. Більше того, Ремарк був одним із її зачинателів.
Розповідь ведеться устами Боймера і пройнята його світовідчуттям. Повінця сповнена його конфліктами, з війною, з дійсністю, що породила її і породжена нею, з самим собою. «Ми вже не молодь», – твердить Ремарк Боймер. «Ми вже не хочемо завойовувати світ. Ми втікачі. Тікаємо від самих себе, від свого життя. Нам було по 18 років. Ми тільки починали любити життя і світ, а нам довелося стріляти в них. Перший снаряд влучив у наше серце. Нас відрізано від справжньої діяльності, від прагнень, від прогресу. Ми вже не віримо в них. Ми віримо у війну». Це лейтмотив книги. Її меланхолійний підсумок, риторичний, як кожне узагальнення, що тяжіє іще й до красивих метафор. А через це не в усьому точне. Наприклад, фразу «ми віримо у війну» не слід тлумачити буквально. Вірити у війну не означає тут її схвалювати. Вірити означає зважати на її реальність. Реальність злу, агресивну, ладно все інше витіснити, придушити, поглинути, обернути на привид і фантом. Саме цю реальність війни письменник і трактує у своєму романі. «Ми стоїмо за 9 кілометрів від передової», так починається на Західному фронті без змін. «Вчора нас змінили. Тепер наші шлунки напхані квасолою з м'ясом, ми наїдені і вдоволені. То чудові безжурні години. Над нами блакитне небо, на обрії висять яскраво освітлені жовті аеростати і білі хмаринки від пострілів зеніток. Часом такі хмаринки розсипаються цілим роєм, то зенітники обстрілюють літак. Просто ідилія якась, але не піднесена, а знижена. Адже Боймер з приятелями спостерігають цю картину, зручно вмостившись у похідному клозеті, бо для солдата шлунок і травлення – важливіше, ніж для всіх інших людей. Ремарк не зразу кидає героїв під ураганний вогонь. У цьому є свій розрахунок. Поринувши з перших же сторінок у саме пекло, читач набуде своєрідного імунітету. Його здатність жахатися, гніватися, співпереживати притупиться. Нас іще проведуть усіма колами пекла. Нам іще покажуть звіряче обличчя війни, раз у раз змінюючи ракурси, тональність, забарвлення. Ми побачимо траншеї, газові атаки, госпіталі, рукопашні бої, близький і глибокий тил, навіть кайзера, як він роздає медалі. Проте все це, включаючи і людський мозок, розмазаний по стінці окопу, і вивалені нутрощі, і відірвані руки чи ноги, і відчайдушний, неугавний крик поранених коней, подається не інакше, як страхітливий, протиприродний, гротескний побут війни. Кач б'є прикладом одного з непоранених кулеметників, б'є просто в обличчя, перетворюючи його на криваве місиво. Інших ми вбиваємо, перш ніж вони встигають вихопити гранати. А тоді жадібно випиваємо воду.
важко уявити собі щось ненормальніше за війну, яка стала побутом, стала повсякденністю, яка так захопила людину в свою орбіту, що заступає їй істинне життя. Таким чином, тепер ми маємо те, чого треба солдатові для щастя – добрі харчі та спокій. Це зовсім небагато, коли поміркувати. Якихось 2 роки тому ми страшенно зневажали б себе за це. А тепер ми майже задоволені. До всього можна звикнути, навіть до траншей. Війну можна критикувати по-різному. Тут війна критикується переважно з огляду на те, що вона зробила з людиною, з людьми. Ми обпеклися на фактах. Ми розрізняємо речі як гендлярі і розуміємо необхідність як різники. Ми вже не безжурні, ми страшенно байдужі. Можливо, ми зостанемося живі, але чи будемо насправді жити? Складається відповідно до обставин лінія поведінки. Виникає згідна з ними мораль. Солдат покладається на мудрість інстинкту, ловить мить, не замислюється над тим, що випадає з поля зору, зважає лише на голу, насущну необхідність. У госпіталі вмирає солдат Кеммеріх. Він іще живий. А інший солдат, колишній Кеммеріхів однокласник Мюллер, думає не про смерть товариша, а про його добрі чоботи. Та якби ті чоботи були ще хоч трохи потрібні Кеммеріхові, Мюллер волів би краще бігати босоніж по колючому дротові, ніж думати про те, як тими чобітьми заволодіти. Це жорстока, але гранично реальна позиція хорошої людини. Тільки ж поставлено її в погані, неймовірно важкі умови. У романі «На Західному фронті без змін» таких людей переважна більшість, а поганих – жменька. Ні ті, ні другі не змальовані як характери і відрізняються між собою не так психологічно, як соціально. Хоча під соціальним тут розуміють швидше приналежність до певного покоління, ніж до певного суспільного прошарку. Погані – це світ дорослих, що, звабивши молодь фальшивим блиском класичного ідеалу вітчизни, ошукав її, віддав в ім'я цього фетиша на заклання. Невиписаність характерів – не тільки ремарків про рахунок. Якоюсь мірою це і його мета, бо при всьому ліризмові, при всій сповідальності роману, центр ваги в ньому перенесено з індивіда на ціле покоління. Воно – покоління молодих і хороших, яке з одного боку демонструє, що може зробити з людиною війна, а з другого – людську незборимість. Майже кожен з критиків, що будь-коли писав про роман «На Західному фронті без змін», відзначав, що автор не зумів піднятися над світоглядом солдата, рядового в усіх відношеннях. І його, автора, за це природно картали. Ну, така вже традиція, така думка. І вона здається настільки сама собою зрозумілою, що її нелегко заперечувати. І все-таки спробую. Мені уявляється, що Ремарк не так не зумів, як не схотів піднятись над світоглядом свого героя. Це не одне і те саме. Бо той, хто не зумів, просто такий самий сліпий, а хто не схотів, не виказує себе, що він більше зрячий.
В оточенні специфічних конфліктів 30-х років, можливо, і не так легко виявлялося, що Ремарк із породи тих, хто не виказує себе, а не з породи сліпих. Сьогодні це у кожному разі він тут дурніший за автора, свого двійника, який уже бачив і революцію в Росії, і революцію в Німеччині, що й треба було довести. Тобто, що Ремарк не зумів, а не схотів піднятися над боймарівським світоглядом. Таке небажання могло диктуватись як поганим, так і не дуже поганим заміром, і навіть добрим. Принаймні, якщо оцінювати його з погляду кінцевого художнього результату. А після «На Західному фронті без змін» Ремарк написав іще 10 творів. Одні з них нижчі за цей роман своїми професійними якостями, інші дорівнюють йому. Є серед них і такі, що його перевищують. А читачі досить добре приймали написане ним. А от рецензенти ніяк не хотіли пробачити письменнику його величезний успіх. І все створене згодом міряли мірками минулого. Виходило, що Ремарк – тільки белетрист, здатний розчулити, схвилювати, полоскотати нерви, але не створений для глибини, для масштабності, для художніх відкриттів. Його цікавість банальна, а філософія дрібна. Ну, якась частка істини в усьому цьому є, особливо, якщо мати на увазі найменш вдалі його твори, такі як «Життя на борг» 1959 рік чи «Ніч у Лісабоні» 1962. Твори, в яких він самоповторюється, розігруючи одні й ті самі ситуації, з тими ж самими масками, лише даючи їм інші імена. А проте, так судити про Ремарка можуть лише сноби, шанувальники літератури для високочолих, літератури, по суті, чисто професіоналістської. Сноби намагаються відділити «На Західному фронті без змін» від пізнішого Ремарка. Та він не відділяється. Він увесь вийшов з першого свого твору. Того, після якого збирався був кинути писати. Проте не кинув. Не думаю, ніби через те, що слава запаморочила голову. Просто йому було що сказати іще. Після війни він почав описувати мир, який прийшов їй на зміну. Знову від першої особи, але не дуже вдало. Як я вже згадував, роман звався «Повернення» і розповідав про солдатів, що повернулися додому, і дому того не знайшли. Усе начебто стоїть на своїх місцях, і все ж до невпізнання змінилося. Колишні солдати почувають себе тут так, ніби вони в чужій країні, серед людей, що розмовляють незрозумілою їм мовою. І вони горнуться один до одного. Їм здається, що єдина їхня опора – це давня фронтова дружба. Порівняно з таким миром, навіть ненависна війна постає в іншому світлі.
і найважче героям прийняти революцію. Вона їх роз'єднує, розшаровує. А життя серед спекулянтів, конформістів, себелюбців довершує розпад. Тепер кожен із них сам по собі. Головний герой, цього разу його звуть Ернст Бір. Може, я ніколи не буду щасливий. Може, війна цю можливість розбила, міркує Біркгольц. Але, гадаю, ніколи я не відчую себе безнадійно нещасливим. Бо завжди буде щось таке, що підтримає мене. Хоч би й мої власні руки. Або зелене дерево. Або подих землі. Гору взяв оптимізм, слабенький і сором'язливий, узяв гору, здавалося б, усупереч будь-якій логіці. Проте також він був створений, цей Еріх Марія Ремарк. Бачачи навколо себе зло, що його чинили люди, він ніяк не погоджувався махнути рукою на людину, зневіритися в ній. І ще одне підтвердження цього – роман «Три товариші», 1937 рік. Певно, найсентиментальніший з ремарківських творів. Шестирічна пауза між ним і поверненням, хоч творчі паузи для Ремарка не дивина, дуже симптоматична. Повернення було написано майже за інерцією, як продовження на Західному фронті без змін. Більше того, як свого роду епілог до цього роману. Щоправда, перехід від «ми» до «я» намітився вже тут, але, здається, поки що не усвідомлено. Завершився він у трьох товаришах. Це вже зовсім інший твір. За формою, за спрямуванням, за настроєм більш уже гемінгвейський, проте й ремарківський. Бо світовідчуття, властиве першим двом творам, змін не зазнало. І те, що в ньому вийшло на передній план, бере свій початок там, тільки ролі і значення дещо змістилися. Дія трьох товаришів припадає на 1928-1929 роки. Її час так само відстає від часу написання десь років на 10. Це характерно для Ремарка. Проте в даному разі може і збентежити. Адже 1928 та 1937 роки – наче дві різні епохи. І не тільки для Європи, а й для самого Ремарка. Тоді ще існувала Веймарська республіка, а тепер – Німеччиною правив Гітлер. Ремарк опинився у вигнанні, прийнявши це рішення цілком свідомо і добровільно. В той час, коли було підпалено Рейхстаг, він жив у Швейцарії, лікував свій травматичний туберкульоз. Він міг повернутись, але не схотів. І його книги було вкинуто у вогнище. Можна б, звичайно, сказати, що в трьох товаришах відтворюється ситуація, з якої виростав Третій Рейх. Ознаки часу в романі існують. Багатолюдні демонстрації під різними прапорами, бурхливі політичні збори, тінь близької вже економічної кризи. Час втручається і в саму фабулу роману, в цілому досить камерного. Одного з трьох головних героїв,
людину лівих переконань, застрелено нацистом. Але камерність усе-таки переважає. Три товариші – твір не так про час, як про себе. Тобто про людину, що прийшла з доби війни і силкується встояти на ногах у хисткому повоєнному світі. Звуть цю людину Роберт Локамп. Обабіч Роббі по сторінках книги крокують двоє його старших друзів. Покохавши Патрицію Гольман, Пат, чарівну і огорнуту для нього серпанком якоїсь таємничості дівчину, герой спершу має намір керуватися цим принципом Кестера. Мені хотілося, щоб вона була для мене несподіваним подарунком, щастям, яке прийшло, і знову піде собі. Тільки так. Важко сказати, чи наслідував тут ремарк Гемінгвея, чи схожість між ними продиктована спільною для всього утраченого покоління психологією. Тільки стосунки між Роббі і Пат розвивалися зовсім так само, як між Фредеріком Генрі та Кетрін Барклі у «Прощавай зброї». Лейтенант Генрі боявся покохати свою медсестру, і все ж покохав і втратив, як і Роббі Пат. Кетрін померла від пологів, Пат – від туберкульозу. Смерті ці ілюструють думку – втримати не можна нічого. Але в «Прощавай зброї» її розкрито послідовніше. Весь роман, немов би, на ній тримається. Лейтенант Генрі сказав – ні війні, поринув у глибоко особисте, в кохання, проте його не втримав. У трьох товаришах інше. Тут потрібна не так смерть Пат, як вона сама. Кестер Ленц Локамп – дрібний уламок фронтової дружби. Живуть з її правилами, тобто підтримуючи один одного. Воюють зі своїм оточенням. Теперішній їхній бліндаж – це їхня автомайстерня. Щоб утриматись на поверхні, проіснувати, вони, як і колись на війні, змушені підкорятися пануючим законам. Різниця тільки в тому, що тепер це закони не війни, а конкуренції на охопленому кризою вільному ринку. Фігурально висловлюючись, кожен з них і сьогодні взяв би чоботи Кеммеріха, якби Кеммеріхові вже нічим не можна було допомогти. Проте, якщо допомогти можна, вони допомагають. І не тільки один одному, а й багатьом із тих знедолених і порядних, що зустрічаються на їхньому шляху. Жорстокість, скепсис, цинізм, цвинтарний гумор, тільки броня, за якою душа, що вчинила опір моральному змізерненню, ховає свою чутливість, свою ніжність, свій біль. Ремаркові потрібно оголити цю душу. Повсякденних добрих справ Кестера, Ленца, самого Роббі для цього не досить. От і виникла потреба в Пат. Вона – своєрідний каталізатор реакції, що прискорює процес, активізує його. Друзі Роббі оточують Пат, беззахисну, хвору, чарівну,
оточують увагою, яка по-своєму нагадує рицарське служіння. Та й цього Ремаркові було б мало. Потрібна трагедія, що вимагає від героїв цілковитої віддачі і тим до кінця виявляє їхню людяність. Коли, долаючи сотні кілометрів осіннього туману і не зменшуючи швидкості на поворотах, Кестер мчить з берлінським професором до ПАТ, у якої почалася кровотеча з горла, і коли Роббі, довідавшись по телефону, що Кестер уже виїхав, полегшено зітхає, минуло. Минуло, світ став на своє місце, маячня минула. У читача клубок підступає до горла. Навіть у читача, який здає собі справу. І Паулеві Боймеру не треба було вмирати. Весь лад на Західному фронті без змін, роману, написаного від першої особи, смерті цій немовби опирається. Точніше кажучи, Боймер і не вмер. Він продовжував жити в Еріху Біркгольцеві, в Роберті Локампі. А Друга світова війна була вже у розпалі, коли Ремарк нарешті звернувся до, власне, антифашистської тематики. Зробив він це в романі «Люби ближнього твого» 1940 рік. В ньому відтворено емігрантські одіссеї. Люди без підданства, без документів, без грошей, позбавлені найелементарніших громадянських прав – блукають іще мирною, іще ситою Західною Європою. Вони наче передвісники катаклізмів, що насуваються на неї. За ними, ніби за злочинцями, полює поліція різних країн. Їх кидають до в'язниць або в кращому разі висилають геть. Багато німецьких авторів писали тоді про емігрантів. Але майже ніхто не писав про них так, як Ремарк. Скажімо, в романі Фейхтвангера «Вигнання» 1940 рік йдеться не тільки про емігрантську неприкаяність, а й про емігрантську боротьбу. В романі «Люби ближнього твого» боротьба відсутня, принаймні боротьба хоч якоюсь мірою організована. Зато побут дано з такою відвертістю, аналогічну якій важко знайти у іншого письменника. У «Вигнанні» зображено ту інтелігенцію, що заслужила вже хоч якесь визнання, а тому хоч якось влаштовано. В «Люби ближнього твого» ми спускаємося аж на дно. Герої роману – це, так би мовити, рядові солдати еміграції. І доля їхня найтяжча. Ремарк потребував такого середовища не для того, щоб викликати до нього співчуття. Його задум був інший. Фашистський тоталітаризм – це явне беззаконня, а західні демократії пропонують людині хоча б видимість законності. Та лише доти, доки вона не випала з нормальних суспільних зв'язків. Емігрант – це той, хто випав. На авансцену його не пускають. Він існує за кулісами і бачить зворотний бік життя, образ страхітливої бездушності. Особиста доля Ремарка була інша.
вона схожа на долю фейхтвангерових героїв. Перші роки вигнання він жив у Швейцарії, у власному будинку над озером Лаго Марджоре, а 39-го року переїхав до Сполучених Штатів. Не як утікач, швидше як гість. Він мав популярність в американського читача ширшу, ніж дехто із значніших постатей тодішньої німецької літератури. Його видавали, з ним укладали контракти в Голлівуді, і матеріально він був забезпечений. Перші три книги, ремарка, як я казав, були написані про себе, про те, що автор безпосередньо переживав, відчував, спостерігав. І оповідь від першої особи була їхньою природною формою. Починаючи з «Люби ближнього твого», письменник розповідає переважно від третьої особи. І пояснюється це не лише середовищем, а й героєм. У «Люби ближнього твого» «Цього я й боявся, ви не можете думати інакше», – відповідає суддя. «Ну, це ще не все», – спокійно провадить Керн далі. «Я вірю в доброту, в дружбу, в любов, у готовність допомогти. Я спізнав усе це. Може, краще за декого з тих, кому більше пощастило в житті». Життя в еміграції – по-своєму заміняє Керну перебування на фронті. Воно ліпить людину, як принижуючи, так і підносячи її. Протагоніст наступного ремаркового роману «Тріумфальна арка» 1946 рік пройшов обидві школи – солдата і вигнанця. Може, тому він, як то кажуть, герой програмний. Це німецький хірург, що, як і Штайнер, утік з концтабору і тепер нелегально практикує у передвоєнному Парижі. А він, людина без справжніх документів, називає себе Равіком. Равік так блискуче володіє скальпелем, що французькі лікарі Нездари і навіть не Нездари воліють, щоб замість них оперував він. Вони діляться з Равіком крихтами своїх гонорарів, але на життя, при скромних його потребах, йому вистачає навіть злишком. Чого не вистачає, то це ґрунту під ногами, впевненості в майбутньому, своєму і всього континенту, всієї цивілізації. І Равік, звичайно, сповідує релігію всіх ремарківських фронтовиків. Який сенс щось будувати в такий час, коли все хитається? Однаково завалиться? Так думає він. Нема вже нічого надійного. Нічого не можна повернути. І нічого не можна виправити. Так він каже. Якби йому довелося розв'язувати задачу з чоботами Кеммеріха, він розв'язав би її як Мюллер, як Боймер. Ось мудрість, якої його навчили ще 1916 року під Іпром. «Допомагай, коли можеш. Роби все, що можеш. Та коли вже нічого не можеш зробити, забудь, відвернися. Не розкисай. Співчуттям можна дозволити собі в спокійні часи». До речі,
Цього навчив його командир відділення Качинський, колишній швець, той самий друзяка Кач, що на Західному фронті без змін служив в одному відділенні з Боймером. А що Равіку вже за 40, і парсифалівська наївність із нього давно вивітрилась, то він служить своїй релігії значно ревніше, свідоміше, послідовніше. Як у тих випадках, коли треба допомагати, так і в тих, коли слід повернутися спиною. «Для пана Равіка немає вже нічого святого», – каже про нього добропорядна сестра Ежені. І він відповідає їй: «Ви влучили в ціль». Та коли в людини немає вже нічого святого, для неї все знов і по-людянішому стає святим. Тоді вона починає шанувати навіть ту іскорку життя, що жевріє в черв'якові. Захист, збереження іскорки життя – це найважливіша програма Ремарка. Відтоді, як він, письменник і людина, опинився віч-навіч з фашизмом. І свій, написаний у 1952 році, роман про страждання та боротьбу в'язнів гітлерівського концтабору, він так і назвав «Іскра життя». Не дивно, що і Равік по-своєму реалізує ремарківську програму.